коментарях якраз пишуть, ми запитували людей, як вони себе відчувають. Дякуємо, що ви коментуєте. Світлана пише, що значить все норм, у кого норм? Сім'ї розділені, діти без нормальної освіти, спокійного дитинства, чоловіки усі в статусі мобілізованих. Я от справді думаю про те, що довгий термін АТО, потім карантин коронавірусний, в який ми зайшли, воно нас вже якоюсь мірою вибило з цього стану нормальності. Тобто, як вже норм? Ми вже теж навіть не до кінця розуміємо. І коли ми справді бачимо якесь якоюсь мірою безтурботне життя там на вулицях десь Львова, то нам вже здається, що ми, ну, що це норм. Але те, що наша психіка ще буде довго це аналізувати і до цього призвичаюватися, це точно факт. Ну, норм – це дуже умовне поняття. Тут навіть немає що додати. Воно поняттям з нашого вже минулого життя є. І норм уже не буде. І, власне, ну, норм буде, але він буде вже, власне, поправлений війною, скоригований війною. І найважчі для суспільства моменти – пов'язані саме з виходом із війни, а не сама війна. І це кажуть всі масові психологи, всі соціальні психологи, що процес виходу з війни, з отого стресового, надмірного, надзусильного способу мислення, поведінки, це якраз ще важче дається суспільствам і окремим людям, ніж перебування в тих стресових умовах, бо вони все ж таки тонізують, мобілізовують і якось, знаєте, докупи збирають. А оцей вихід, він нам ще рано про це думати. Хто вийшов, тому, як то кажуть, на вітер прапору, як то кажуть, прапор в руки, вітер в спину, то собі там, не знаю, можливо, в своїх острівцях ілюзій десь там собі знайдуть собі гамачок і покачаються на ньому. Але, ну, здорове суспільство не може не бути в війні. І це просто є аксіома, і тут нічого не помінялося. Остап, десь повертаючись до вашої попередньої відповіді і стилю ведення війни Російською Федерацією, всім було очевидно і зараз зрозуміло, що вони все-таки хотіли взяти і Україну, і весь світ, ну, так би мовити, на слабо, що ніхто воювати не буде готовий. Ми не знаємо, що було би в Польщі, ми не знаємо, що було би в Німеччині в схожій ситуації, але ми знаємо, що відбулося в Україні. І Україна дала і дає дуже гідний бій. І цей бій має завершитися українською перемогою з виходом на кордони. Ну, ми всі мріємо про 91-й рік, але я в такій більш історичній перспективі хочу задати запитання. Як ви гадаєте, чи дав оцей бій українців росіянам цей урок, який вони будуть нести там уже роками, десятиліттями, що, ну, от до України лізти не варто, що це завжди буде завершуватися великою бійною. Тому що справді, якщо взяти той самий 20-те століття, то ціла Україна, мабуть, такого бою російській навалі, тоді комуністичній, дати не змогла. Як зараз це відбувається? Як ви гадаєте? Ну, я найменше насправді думаю про те, що там думає цей парнокопитний розплідник глистів і гнит, чим є російське суспільство. Тому я не можу залізти, знаєте, в цей інсектарій, в цей серпантарій, чи як там називаються всі там ті, знаєте, де комашки зберігаються і всякі різновиди всяких там, розумієте, личинок. Тому мені здається, що якраз вже всім зрозуміло, що сама якби органіка отого російського шовінізму імперського, він є настільки базовим для будь-якого носія російської от національності, ідентичності, що воно не зміниться нічим. І, звичайно, тут нам про це мало треба думати. Нам треба захищати, як то кажуть, свій дім і максимально убезпечувати його від подальших там нападок і так далі, і так далі. І тут є різні інструменти, і зараз не про то мова. Ми просто розуміємо, що допоки в теперішньому вигляді існує навіть не Росія як державний організм, а росіянство чи росіянин як ідентичність, доти Україна буде, якщо не загрожена безпосередньо,
то у випадку ось якоїсь певної державної кволості ось тої Росії майбутнього, якщо в них взагалі вона є, то принаймні, якщо не загрожені ми будемо, то ми завжди будемо уневажені. І визнати Україну, українців, до речі, як і інші народи, які пішли шляхом незалежності, що для них просто в голову не вкладається, бо як раб може зрозуміти свободолюбивого когось? Як? Він хіба може тримати за ноги і не випускати з клітки, що він і робить? То воно завжди буде, оця українофобія чи україноненависть, він буде від побутового рівня до ментального. Тому нам треба, все-таки на перспективу, мати трьохметрові, п'ятиметрові, десятиметрові, стометрові стіни. Я не у буквальному сенсі, а як такому переносному. Просто стіни, відгородки від оцього гетто всього найгіршого, чим є оцей відстійник, людські шлаки і оце все, що зараз зосереджено на північно-східних болотах. Тому ми це мусимо вибудовувати. Це є питання гуманітарне більше. Це питання спротиву всьому контенту. Це все вкупі. І про це вже 100 разів говорено. Тому ми на це приречені. Без цього ми, в принципі, на будь-яку формулу спокійного, мирного співіснування з тими недоорками, в принципі, то марно шукати. Ми можемо лише бути міцно захищеними від них. І наша перемога, мені здається, буде полягати якраз в максимальній віддаленості від них, насамперед ментально, інформаційно, ідеологічно. Можна бути з ними сусідами, тому що Росія сусідствує з дуже багатьма народами. Але ті народи, які ментально відриваються і відірвалися від росіянства просто стрибкоподібно, ті є найбільш забезпечені. І це підказка нам. Як би ми не були приречені на сусідство з цим одвічним ворогом, чи він буде слабким, чи він буде переможеним, це вже інше питання. Ми все одно мусимо йому протиставитися, а отже максимально віддалятися мовно, інформаційно, культурно, в усіх аспектах, яких тільки можливо. Тому це є фактично національна ідея на наступні наші покоління. І тут від цього абсолютно не втекти, і не потрібно втікати. Це якраз дуже почесно перемагати Росію і російське щодня. Кожна людина має можливість унікальну бути переможцем над російським щодня. Від якоїсь маленької музики, Ютуба, якогось сраного театру їхнього, який нікому там не потрібен, тільки їм самим, до стратегічних великих речей, бо великі перемоги будуються з маленьких цеглинок. І тими цеглинками перемоги над Росією будуть малесенькі переможечки. Я так пестливо і лагідно кажу. Оці малесенькі переможечки над усім російським. Воно буде вимуровувати цю велику глобальну перемогу, яка кується не лише на полі бою, не лише в мілітарний спосіб і збройний, дуже кровопролитний, але оцей ціннісний, можливо, він навіть і навпаки є найбільш наглядним. От я так це сприймаю і думаю, що так тільки й можна сприймати. Остап, якщо можна, останнє запитання, але важливе. Ми, в принципі, про це говоримо, напевно, роками і в наших ефірах, і в багатьох українських студіях. Яким буде світ, яким міг би бути світ без Путіна? Хоча цікаво і побачити цей світ без Путіна вже безпосередньо. Сьогодні в Google Трендах злетіла ця тематика, схожа тематика. 20 квітня 1889 чи 88 року народився Гітлер. І багато людей почали цікавитися тими статтями. Яким міг би бути світ без Гітлера? Яким міг би бути світ без Путіна, якби його не було взагалі? Ніколи? Чи все ж про це не варто думати і говорити? Бачите, звичайно, моя бурхлива уява зразу малює, райдужні такі ідилічні картинки, але так не є. І насправді тут навіть і не в Путіні справа. Я ж, власне, це і намагався сказати, що не буде Путіна, а буде інший виплодок отих випарів, тих болотних надр, того дна,
тої муті каламуті, тої, того жужеля, того, тої жижи московської, яка 300 років варилася під найнижчий стандарт людини. Розумієте? В них найнижчий стандарт ставлення до себе, ставлення до світу, ставлення до сусіда, ставлення до навколишнього, та ставлення врешті до своєї влади і так далі. Тому тут навіть не в Путіні справа, якщо уявити собі таку картину, де нічого російського тобі не загрожує, то ви знаєте, я напевно зразу просто вмер би від радості і від щастя. Це щось буде, напевно, щось таке неземне, що, знаєте, моє навіть серце, таке дуже цинічне і холоднокровне, яке деколи буває, воно навіть би того, певно, не витримало. Ну, насправді, цей світ без російського можна і треба створювати. І кожен має для того свою витягнуту руку. От на рівні витягнутої руки будьте ласкаві, очистіть метр навколо себе по периметру від всього, що асоціюється з Росією, з путінізмом, з тим страшним, токсичним, отруйним, що звідти йде. І це і є оце якесь таке, не знаю, якесь глобальне очищення. Я, можливо, то пафосно кажу, але я насправді так і відчуваю. І цей світ без Путіна, він не робиться якось зверху і кимось. Світ без російського робиться нами. Ну, принаймні, має робитися. І тут це завдання для кожного сущого, хто розуміє, що стоїть на кону. Не територія, безумовно, це теж важливо, не якісь там атрибути державності, а на кону стоїть взагалі наше право буття. І ну, тут вже в таких питаннях вже шукати, як, знаєте, кажуть, гімні шкварка, і там компромісити, шукати 50-ті, 60-ті варіанти. А як то ще можна, ви знаєте, там собі, розумієте, приліпити десь там в одно місце, де вже нічого не може залізти, щось там ще таке улюблене російське. Це поразка. Це поразка. Це поразка перед самим собою. І тому ну, тут зараз ось або найвища планка боротьби проти. Ну, або тоді просто не треба, знаєте, смішити, то кажуть, чиїсь тапки і зразу визнати, що, ну, тут для мене варіантів нема жодних.